Щоб стати європейцем, багато не треба. Так вважають у Центральній та почасти Західній Європі. Голови тамтешніх МЗС переконані, процес євроінтеграції балканських країн можна й пришвидшити. Адже на заваді цьому немає жодних обставин. Якщо ми хочемо, щоб Західні Балкани успішно інтегрувалися до Євросоюзу, навіщо чекати 7 років? Ми цілком можемо прийняти сербів і чорногорців до себе набагато раніше. Перед нами нині питання, хто швидше опанує Белград – Євросоюз чи Китай. І ми, гадаю, не повинні цього допустити, адже Сербія – наш найближчий сусід. Брюссель не дарма інвестує в регіон, бо зацікавлений у справі. Та нині слід діяти активніше. Аналогічну позицію обстоюють Італія та Польща. Натомість інші вважають, заповітну дату не слід наближати, а ще й відкласти на невизначений термін. Бо ж за 7 років владнати всі проблемні моменти, а це військові конфлікти і територіальні суперечки, неможливо. На додачу, необхідно визначитися з міжнародним статусом Косова. Хорватія 20 років вела переговори зі Словенією, щоб вирішити спір щодо кордонів. І ще стільки ж з Сербією. Чорногорія та Боснія і Герцеговина домовлялися 26 років. Тому, гадаю, чекати на результати у 2025-му не варто. Окрім територіальних претензій, є й інші проблеми. А саме корупція, масова нелегальна міграція та організована злочинність. На день вступу до Євросоюзу цього не має бути в жодній з країн. Загалом стати частиною об'єднаної Європи планують 6 країн – Боснія і Герцеговина, Албанія, Македонія, Чорногорія, Сербія та частково визнана Республіка Косово.